Бадьорого ранку тим, хто новий день зустрічає на хвилі телеканалу «Правда тут», із яких новин почалася середа, дізнаємося за мить. Посилений режим безпеки. Керівництво Нацполіції розповіло, в який спосіб українські міста охоронятимуть на День Незалежності. Комфорт у потягах. Більше 40% вагонів в українських поїздах наразі обладнано системою кондиціонування повітря. А постільну білизну цьогоріч оновлять на третину, обіцяють в «Укрзалізниці». Замість кулаків – інтелект. Київський міський голова Віталій Кличко восени зустрінеться на одній спортивній арені зі своїм затятим суперником – боксером Леноксом Льюісом. 700 тисяч громадян – така орієнтовна кількість людей братиме участь у заходах з нагоди святкування Дня Незалежності України. За даними Національної поліції, по всій території держави заплановано понад 1000 урочистостей. З огляду на масовість подій та її масштаби, правоохоронці у складі поліції, Нацгвардії посилять охорону правопорядку на українських вулицях і місцях проведення свят. До особливого режиму роботи сили порядку та безпеки перейдуть 22 серпня. Очікуємо, що в цьому році з урахуванням найближчих виборів будуть спроби провокацій як напередодні урочистості, так і під час їх проведення. Тому під час планування безпекових заходів необхідно досконало підходити до взаємодії з організаторами урочистості, Службою безпеки України, Управлінням державної охорони. Роботу ситуаційних центрів необхідно розгорнути, починаючи з 22 серпня, які здійснюватимуть координацію правоохоронних органів та контроль за можливим переміщенням організованих груп громадян. Тим часом на Донбасі затримали мати і сина, які працювали на учасників незаконних збройних формувань, так званої ДНР. Виявили зловмисників контррозвідники СБУ зі складу об'єднаних сил. Правоохоронці встановили, мешканці Слов'янська 4 роки тому добровільно приєднались до складу так званого ополчення Новоросії. Службу несли на блокпосту. У мої обов'язки входила перевірка документів транспортних средств громадян, які проїжджали через блокпост. Я выполняла, проверяла транспортные средства, документы у водителей и пассажиров и готовила кушать. После того, как вооруженные силы Украины начали активное действие по Славянску, мы покинули ряды ополчения ДНР. Обещаем всячески сотрудничать с правоохранительными органами и незаконними воєнними формами ДНР. Ми дуже розкаємося, що ми зробили. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження та днями оголосили про підозру в вчиненні злочину за статтею про створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань. Важкохворим в Україні не вижити. Це вже доведений факт, адже розвивати напрямок трансплантології та забезпечувати всіх важкохворих необхідним лікуванням держава й досі не почала. У МОЗі ще з 2016 року обіцяють змінити ситуацію, проте жодних результатів, окрім показників смертності, серед важкохворих немає. Аби вижити, люди за свій та кошт небайдужих їдуть за кордон, аби впіймати свій шанс на життя. Ті, хто не має потрібної суми, залишаються без шансів. Тож, чим можливо виправити ситуацію та які міри необхідно прийняти, аби важкохворі пацієнти отримали цю необхідну фінансову підтримку. Уже 2 роки, як обіцянки МОЗу про розвиток трансплантології та забезпечення всіх важкохворих необхідним лікуванням висять у повітрі. Навіть процес черг на допомогу в оплаті лікування затягують. Замість обіцяних 20 днів люди місяцями вичікують у чергах. Українські лікарі сказали, що шансів в Україні в мене немає і нам довелося шукати клініку за кордоном. Ми звернулися в Білорусь, мені провели повторне обстеження, і як виявилось, діагноз у мене гострий мієлоїдний лейкоз. По типу в Україні виставили М5, насправді ж це є М0. Діагноз, що поставили українські медики, виявився невірним. Якби жінку почали лікувати за визначеним висновком, вона могла б померти. Зараз жінка потребує пересадки кісткового мозку, на що в державі ще так і не виділили грошей. Як пояснюють білоруські лікарі, мені потрібно позачергово провести трансплантацію. Я маю позачергово отримати ці кошти. Не тому, що я так хочу, а тому, що я маю право це згідно мого діагнозу, згідно експертного висновку. Відповідь від МОЗу – продовжити лікування хіміотерапією. Проте хіміотерапія не врятує її життя. Доки мати 2 дітей за кордоном бореться за власне життя, вдома на неї чекає малеча. Я люблю мамулю, що я з мамулею скучаю. Цьому в телефон, щоб
Господу, мамулі цьомки дійшли. Питають, коли вже мама побере той рак. Дуже скучають за маму. Таких сімей, як в Оксани, в Україні сотні. Наразі лише 50 людей стоять у черзі на допомогу в оплаті лікування. Інші лише щують обіцянки від можновладців. Я з грудня 2016 року почав писати листи до Міністерства охорони здоров'я, на що маю величезну купу відповідей, банальних відписок, що лікування почнеться за кошти державного бюджету, як тільки пройдуть ці тендерні процедури. На жаль, у нас в державі з 2016 року тендерні процедури не пройшли. На сьогодні грошей на тяжкохворих людей в країні і взагалі немає. А виділені 112 мільйонів гривень на розвиток напрямку трансплантації і досі не витрачені за призначенням. 389 мільйонів виділено на початку року, вони вже закінчились. Ще півтора місяці, зараз нуль. Зараз абсолютний нуль. Немає грошей, просто немає грошей. Все, гроші закінчились. Немає. А поповнювати кошти зараз ніхто й не буде, так як нардепи на канікулах. Проте хворі стільки часу чекати не можуть, адже у декого залишаються лічені дні. Громадські ж діячі пропонують владі своє рішення, як змінити ситуацію і врятувати не одне українське життя. Можна шляхом перерозподілу або всередині міністерства між програмами, або з резервного фонду Кабміну, або шляхом з надходжень до бюджету. Тобто це можна вирішити на рівні Кабміну вже зараз, не чекаючи навіть поки зберуться депутати. Тим часом Рада захисту прав та безпеки пацієнтів пропонує фіксувати факти порушення закону зі сторони чиновників. Ці всі свідчення злочинної бездіяльності, які до того ще приводять до тортур, можуть привести і приводять до смертельних випадків, мають бути зафіксовані і подані до суду. Оксана потребує на лікування більше 115 тисяч доларів. Ця сума непідйомна для жінки, тож кожен небайдужий може перерахувати будь-яку суму на номер рахунку, який ви бачите на екрані. Доки люди стоять в так званій черзі смерті на лікування за кордоном, кишені чиновників продовжують поповнюватися преміями. Тетяна Попко, Олег Богданов, новини «Правда тут». Майже 170 великих та малих водойм в Україні небезпечні для купання. Список понад півтори сотні нерекомендованих пляжів оприлюднили в Міністерстві охорони здоров'я. Тут попереджають, у переліку перерахували ці водні ділянки, в яких зафіксовано понаднормове мікробне забруднення. Пляжі річок, озер, ставків і морського узбережжя. До заборонених водойм потрапили навіть найпопулярніші пляжі країни, зокрема туристичні курорти українського півдня. Води Затоки, Чорноморське, Маріуполя також серед них. Зокрема, в одеському селищі не бажано купатися в рекреаційній зоні, а в Чорноморську та в Донецькому місті – на центральних міських пляжах. А от в Києві небезпечними назвали майже 20 пляжів. Дізнатися повний список заборонених для купання пляжів можна на сайті МОЗу. Трохи більше 40% вагонів в українських поїздах наразі обладнано системою кондиціонування повітря. Повідомили про це в «Укрзалізниці». Тут зауважили, наразі в користуванні підприємства є трохи менше 3 тисяч вагонів, тож 1230 з них комфортні для пересування за критичною температурою повітря. Окрім того, майже 500 пасажирських вагонів нині обладнані ще й системою відеоспостереження. Ось щодо якості постільної білизни, залізничному перевізнику України запевнили, цьогоріч оновлять майже третину своєї постелі для спання. Замість боксу та політики київський міський голова Віталій Кличко восени зустрінеться на одній спортивній арені зі своїм затятим суперником – боксером Леноксом Льюісом. Про це повідомив останній. Льюіс жартує, аби знову вирішувати, хто сильніший навколачки. Обоє вже не в тій формі, а зіграти в шахи – те, що треба. Тож, каже боксер, їм буде цікаво розгромити одне одного у московому штурмі. Зустріч пройде в рамках конгресу WBC, який відбудеться в Києві з 30 вересня по 5 жовтня цього року. Каже, що ймовірний шаховий поєдинок буде благодійним. Нагадаю, бій між Кличком і Льюісом, який відбувся у 2003 році, визнали поєдинком десятиліття. Тоді бій зупинив лікар через розсічення у Кличка. Після бою британець пообіцяв матч-реванш, але через кілька місяців оголосив про завершення кар'єри. Визначимо, що Кличку вже 47, а Льюісу – 52 роки. Тим часом український олігарх Рінат Ахметов вирішив зайнятися виробництвом мінеральних добрив. За словами гендиректора компанії «Українські мінеральні добрива», тут планують перепрофілювати в комплексі з переробки зберігання міндобрив один із цехів Криворізького центрального грудоремонтного заводу. Саме ж хімпідприємство в Ахметова створили в листопаді торік. На анонсованому підприємстві обладнають два цехи – сприймання, зберігання, пакування та відвантаження сульфату амонію і цех з його гранулювання. –
Розрахований комплекс на 100 тисяч тонн цієї речовини. Вартість всього проекту поглине 211 мільйонів гривень. У Норвегії безкоштовно видаватимуть героїн, щоб боротися з передозуванням. Цей проект експериментальний. Ініціатором стало Норвезьке управління з питань охорони здоров'я та соціальних питань. Тут сподіваються, що програма покращить якість життя тих, хто бореться з наркотичною залежністю. Зауважив цей міністр охорони здоров'я країни Бент Гоя. За його словами, нинішні програми не працюють у той час, як в Норвегії зафіксовано найвищий рівень смертності від передозування в Європі. Пілотну програму запустять в 2020 році, участь в ній візьмуть 400 наркозалежних. Тим часом компанія Nord Stream 2, яка реалізує проект Північного потоку, отримала всі дозволи на будівництво газопроводу в Росії. У вівторок погоджено роботи з укладання підводної ділянки газопроводу в територіальному морі Російської Федерації. Видала дозвіл Федеральна служба з нагляду в сфері природокористування. Тут газопровід завдовжки сягатиме 114 кілометрів. Роботи планують розпочати найближчим часом. У компанії запевняють, реалізації проекту нібито йде згідно з планом. До цього росіянам вдалося отримати дозволи на прокладання Північного потоку 2 від Німеччини, Фінляндії та Швеції. Тривають переговори з отримання дозволу в Данії. Чоловік із Запоріжжя вирішив підкорити Дніпро та Чорне море на сабборді, а саме пропливти на дошці з півночі на південь України. Такий заплив має соціальну благодійну складову. Таким чином мандрівник хоче привернути увагу суспільства до проблем людей поважного віку. Якщо ж мандрівнику вдасться подолати цю відстань, то він стане новим рекордсменом України, адже раніше на таке ще ніхто не наважувався. Тож, як готувався майбутній рекордсмен до запливу, бачили журналісти «Правда тут». Ну, человеку свойственно быть, наверное, человеку путешествующему, там, кочевнику, свойственно быть первым, ну, хочется. Помандрувавши Україною велосипедом із заходу на схід та квадроциклом з півночі на південь, Антон без вагань вирішив, пора підкорювати водні простори України. Для прогулянок по річці сабборд підходить ідеально, але натрапляючи ось на такі маленькі хвилі, керувати ним стає досить важко. Я можу лише уявити, якби до Антону, який збирається подолати відстань з Києва до Одеси, а це майже 700 кілометрів. Антон розповідає, коли вперше побачив сабборд, його зацікавила дошка, на якій потрібно стояти, а не сидіти. І коли я перший раз став, то есть, мені дуже подобалось, тому що ну, ти стоїш на воді. Це не сидіти в каяці або байдарці. Вот. Ти стоїш, ти можеш приймати різні там положення, ти можеш сісти, можеш лежа грісти. Аби встановити рекорд, Антону доведеться подолати відстань майже у 700 кілометрів, пропливши по Дніпру та Чорному морі, повз Київ, Черкаси, Дніпро, Запоріжжя і ще декілька міст, аж поки не дістанеться Одеси. Своїм запливом Антон прагне привернути увагу суспільства до проблем літніх людей, які в українських реаліях ледве зводять кінці з кінцями. Тобто через средства масової інформації привлекається увага к проблематике, проблемі того чи іншого чоловіка. І ті люди, які не равнодушні, вони можуть там перечислити ці гроші тому, хто нуждається. Там сходить у нас в магазин, там 300-500 гривен, як мінімум, продуктові. Да, а у кого-то это хто-то должен жити на ці гроші. За претендентом в рекордсмени безперервно спостерігатимуть представники Національного реєстру рекордів. Ми з удовольствием проводимо вместе з вами в неблизький путь, тому що якщо поділити скорость течения на расстояние, ми якраз поймемо, що він где-то к сентябрю появится в Одесі, но може бути раніше. Із Запоріжжя до Києва на підтримку коханого приїхала його наречена. Дівчина хвилюється, адже не зможе бачити та нормально спілкуватися із Антоном упродовж часу, поки він намагатиметься встановити рекорд. Звісно, переживає, але я знаю, що він справиться. Він сильний, в ньому мужественний. Тобто я взагалі навіть не сумніваюся. Звісно, буду зустрічати. Обов'язково, це однозначно, це навіть не обговорюється. Буду чекати зустрічі. Коли вона буде, ну, не знаю, буду молитися. Щоб Бог його оберігав, щоб все було добре. Взявши з собою дві сумки з речами, Антон вирушає на зустріч мрії. В'ячеслав Лакомкін, Руслан Онищенко, Максим Муравський. Новини «Правда тут». А ось Мінкульт, як виявили, збирається профінансувати кінокомпанію, яка працює паралельно на російського глядача. До рейтингу патріотичних кінопроєктів, які претендують на державну фінансову підтримку, увійшли проекти компанії Star Media. Досі цей виробник орієнтований на російськомовну аудиторію. Деякі фільми цієї компанії навіть заборонені в Україні. У Росії Star Media та її голова отримали визнання за внесок у патріотичне виховання молоді. Як повідомляють в Міністерстві культури, всього до рейтингу увійшло
99 кінопроєктів. Між 60 проєктами зі списку планують розділити 500 мільйонів гривень. Суму, яку передбачає бюджетна програма з виробництва та розповсюдження фільмів патріотичного спрямування. Із таких подій почалася інформаційна середа 15 серпня. Залишайтеся на хвилі «Правда» тут, адже попереду на вас чекає ще багато захопливих програм, а по обіді – свіжий випуск новин. Скоро побачимось!